Саме так флешмобом та гарним настроєм в Ужгороді стартував всеукраїнський конкурс живопису «Срібний мольберт». Незалежними експертами образотворчого мистецтва були відібрані кращі з кращих студенти вищих навчальних закладів, які навчаються за спеціальностями образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, а також дизайн. Ми прийняли 345 заявок від представників 67 навчальних закладів України та за кордон. З них 11 експертів не отримали жодної інформації про кожного з учасників, окрім зашифрованого номера учасника та портфоліо його робіт. Студенти присилали від 4 та більше на свій розсуд робіт, які вони вважали кращими своїми роботами. І саме це портфоліо вивчала експертна рада. Після цього кожен з учасників цієї експертної ради надавав своє резюме по кожному із претендентів. І 7 та більше позитивних відгуків з 11 членів ради автоматично зараховували учасників до конкурсу. Як зазначають організатори заходу, на одне місце в конкурсі претендувало 7 осіб. В результаті відібрали 51 юного художника, з них троє – закарпатців. Перший день конкурсу всі вони були вільними у вибору жанру. Тож відразу після відкриття кожен учасник пішов на заздалегідь обране місце та почав творити. Від конкурсу у студентів тільки позитивні емоції. Зізнаються, за перемогою не женуться. Вже те, що сюди потрапити, це вже перемога, тому що настільки крутих можливостей для творчої самореалізації, розвитку, яку дає «Срібний мольберт», таку ще треба можливість пошукати. І те, що ти сюди потрапив, це просто дуже круто і нереально молодці організатори. Мені здається, що вже щастя, що ми сюди приїхали, і я такої цілі для себе не ставлю, щоб перемогти. Бо відбір навіть на конкурс був дуже високий. Якщо ви знаєте, із 8 чоловік їхав тільки один. І мені цікаво, що з усієї України приїхали люди з різних куточків і різні школи живопису саме. Це і Харків, Одеса, Дніпропетровські, київські школи. Оцінювати учасників буде високоповажне журі, в складі якого художники визнані як в Україні, так і далеко за її межами. Судді оцінюватимуть студентів у трьох номінаціях – двохжанрових, міський пейзаж і портрет, а також довільний – імпровізація. На переможців чекають цінні призи та грошові винагороди, зазначають організатори конкурсу. Переможців буде 9. І кожен переможець, окрім грошової нагороди, також отримає багато сувенірів, призів, також отримає нашу нагороду «Срібного мольберту». Також студентів будуть нагороджувати члени журі та наші запрошені гості. Як розповідають самі учасники конкурсу, сюди вони приїхали не за перемогою, а в першу чергу підвищити свій професійний рівень. Ну і, звичайно, поспілкуватись із вже знаними художниками та отримати незабутні враження від перебування на Закарпатті. Триватиме «Срібний мольберт» на Закарпатті до 29 квітня, коли і будуть визначені переможці.